Вітаю вас. Зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І далі коротко про головні події середи, 6 жовтня. Знову все спочатку. Це дуже погано. На Миколаївщині знову почала зростати кількість хворих на COVID-19. За минулу добу виявили понад 300 нових випадків в нашому регіоні, а за вересень від ускладнень після інфекції померло 18 пацієнтів. Із суперечками та запитаннями. Один дерибан бачу і несправедливість. Депутати із Арбузинки на сесії місцевої ради, окрім земельних питань та плану використання цільового фонду, встигли проголосувати за автомобіль у лізинг для керманича селищної ради. Та як в реальних умовах, але безпечніше і комфортніше. Є дорожня розмітка, є дорожні знаки, тут рівне покриття. Сервісний центр МВС України в Миколаївській області показав новенький майданчик для здачі екзамену з керування транспортним засобом. Знаходиться він на проспекті Корабелів та вже приймає абітурієнтів. Спецоперація «Викрити підполковника». Сьогодні в середмісті Миколаєва СБУ спільно з працівниками військової прокуратури і слідчими Нацполіції затримали на хабарі офіцера Збройних сил України. Спецоперація з затримання відбулася сьогодні по обіді в районі парку «Народний сад». На тепер відомо, офіцер рухався власною автівкою. Навпроти центрального входу його заблокував службовий транспорт. Слідчі зачитали підозру та провели обшук. Відомо, що підполковнику закидають отримання на правомірну вигоду у розмірі $700. За це він мав просприяти не притягувати до військової служби. Керманич на підпитку, заблокована траса, постраждалі та понівечені автівки. Такі причини та наслідки автопригод на дорогах Миколаєва та області за останню добу. Так, ввечері на Баштанській трасі між селами Калинівка та Воскресенськ перевернувся зерновоз та на кілька годин заблокував дорогу. Свідком аварії став керманич «Фіату», який рухався за сідельним тягачем. За його словами, ДАФ різко змістився вліво, зачепив узбіччя, через що його розвернуло поперек дороги та перевернуло. Після цього відірвався на півпричіп, а вантаж соняшника розсипався на трасу. ДАФ пошкодив близько 20 метрів бетонного відбійника. Як з'ясувалося, водій зерновоза був підхмелілий. За інформацією вайбер-спільноти ДТП дороги, ця ж фура раніше зіштовхнулася ще з мікроавтобусом в районі Воскресенського, і там не минулося без потерпілих. А вже вранці середи в середмісті Миколаєва зіштовхнулися три транспортних засоби. Мікроавтобус рухався Малою Морською, як на перехресті з Потьомкінською, перед ним виїхала інша автівка. Аби уникнути зіткнення, водій різко вивернув кермо, врізався в Volkswagen, виїхав на тротуар та зніс дерево. Легковик тим часом відкинуло на припаркований Нісан. В аварії постраждали керманич та пасажир Volkswagen. Їх ушпиталили. Через ДТП деякий час був заблокований рух трамваїв. Менше аварійних ситуацій та заторів. Миколаївський міський голова також не оминув ситуацію на автошляхах та поділився планами щодо змін на проспекті Героїв України. Поки тривали ремонтні роботи на ПГУ, місцеві жителі та ті, кому у справах потрібно було рухатися проспектом, натерпілися. Багатокілометрові затори, тянучка, аварії тощо призвели до необхідності пошуків виходу з ситуації. Тимчасово розвантажило напрямок відкриття технологічної переправи, розташованої на території Миколаївського суднобудівного заводу. Та на сьогодні міст знову закритий для проїзду. Можливість реверсного руху проспектом розглянули, проте відкинули як безперспективну. Натомість замислили виділити на трасі п'яту смугу руху для розвороту чи повороту. В такий спосіб водії зможуть здійснювати необхідний маневр, при цьому не заважаючи іншим учасникам дорожнього руху. В будь-якому разі накопичувати автомобілі, щоб потім їх засовувати в вузьке горлишко на Пушкінській, ми не зможемо цього. Тобто ця полоса спрацює в зворотньому порядку. А знявши автомобілі, які повертають з ПГУ, ми зможемо прискорити рух по цьому проспекту під час робочої перевозки. А також плануємо зробити це на вулиці Пушкінська, на відрізку від мосту до Великої Морської. Також міський голова повідомив про прибуття до Миколаєва ще одного тролейбусу з тих, що місто придбало в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Першу партію нових низькопідлогових тролейбусів Миколаїв отримав на початку вересня до Дня міста. До кінця поточного року всі 40 одиниць електротранспорту мають прибути на місце та вийти на маршрути. Активно працює міська влада над повторним тендером щодо закупівлі і новеньких автобусів. Через санкції Європейського інвестиційного банку стосовно Білорусі, чи автотранспорт планував закупити Миколаїв, процедура затягнулася. І цього року отримати його не вдасться. Що ж до наступного 2022 року?
другого, можновладці також розраховують на державну підтримку в подальших планах з розширення комунального автопарку задля максимального охоплення міських маршрутів доступним та комфортним пасажирським транспортом. Подали, звернулися з головою ОДА Віталієм Кімом до Верховної Ради і нам обіцяв сприяти в цьому напрямку Давид Юрійович Рахамія з напрямку того, щоб закупити ще кількість нових трамваїв для міста Миколаєва і повністю зав'язати нашу транспортну систему на комунальному транспорті. А ще 2022 рік планують оголосити роком генерального прибирання. Про це Олександр Сінкевич також повідомив під час традиційного прямого ефіру у соцмережах. Якщо попередні роки максимальну увагу та значне фінансування виділяли на медицину та освіту, то наступного року дійде черга до санітарного стану міста та боротьби зі сміттям. Ми хочемо закупити велику кількість контейнерів нових для вивозу сміття, хочемо закупити великі контейнери для зеленого сміття. Хочемо зараз запропонувати депутатам закупити додаткові автомобілі для збору сміття. Хочемо збільшити і активізувати підприємство Миколаївське, КП Миколаївські парки і максимально на нього передати техніку, збільшити його і, як то кажуть, зробити його таким комунальним гігантом. У разі, якщо плани міської влади справдяться, Миколаїв отримає значну підмогу в роботі над чистотою вулиць та дворів. Втім, навіть найкращі зусилля та наміри може звести на нівець банальна нелюбов самих містян до малої батьківщини. Тож міський голова закликав і миколаївців не свинячити, де живуть, та пригрозив тим, хто смітить, штрафами. Представники водного транспорту Миколаєва виступили проти прийняття постанови Кабінету міністрів України, що регулює технічні регламенти прогулянкових суден і водних мотоциклів. Обговорення проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження технічного регламенту прогулянкових суден і водних мотоциклів, що розробило Міністерство інфраструктури, відбулося в стінах Миколаївської міської ради. Так, розробники намагаються прийняттям нової редакції техрегламенту сформувати спільний ринок між Україною та ЄС в сфері річкового транспорту, встановити єдині вимоги та процедури його сертифікації. Однак представники водного транспорту вважають, що цей проект не відповідає вимогам, а його прийняття ще більше ускладнить процедури технічного регулювання українським підприємствам, що проєктують, виробляють, модернізують та обслуговують водний транспорт. Кажуть, відбудеться дублювання контролю за техстандартами, яке передуватиме корупції. У нас задача все-таки, в нашому місті ми коли приймали концепцію, це створити умови, щоб все-таки стимулювати розвиття водного транспорту і производства, і увеличення кількості. Але все, що стосується водного транспорту, все законодательство, которое есть, оно очень зарегулировано. И в принципе закон не решает этих вопросов. Но еще есть опасность того, что подзаконные акты, которые готовят те же министерства, они еще накрутят туда множество всяких каких-то разночтений, толкований. Тож спільними зусиллями напрацювали подальші свої кроки. Зупинити процедуру погодження в регуляторній службі, це максимально, я думаю, що можна буде зробити аргументацією нашої зустрічі і звернутися в агенцію для того, щоб провести зустріч з тим розробником, хто там крайній. Ми їм запропонуємо зустріч в різних форматах. Хочуть, приїжджають сюди, хочуть в онлайні. Проведемо таку спільну розмову. Експертно-громадська рада міськвиконкому вже звернулася до голови Державної регуляторної служби України з листом. В ньому вони заявили про недопущення прийняття регуляторного акту у запропонованій редакції. Тим часом депутати із Арбузинки проголосували за автомобіль у лізинг для очільника селищної ради. Автівка коштує більше мільйона гривень, а плани її придбання викликали негативну реакцію у соцмережах. Попри це, рішення ухвалили на останньому пленарному засіданні, куди запросили і наших кореспондентів. Тож далі про це та інші нагальні питання, які піднімали депутати під час сесії. В Арбузинській селищній раді неспокійно. Тут проходить сесія депутатів місцевої ради. На порядку денному – бюджетні, земельні питання та затвердження плану використання цільового фонду. До останнього – найбільше претензій. Депутатка з агрономії перераховує нагальні проблеми села та наголошує, що питання соціального розвитку не виконується. Один деребан бачу і несправедливість. Скажіть, будь ласка, ви зараз говорите,
Що? Заяву в міліцію, в органи, ну, якщо ви бачите, один дерибан. Євгеній Віталійович, кидайте словами, понімайте фразу. Я не кидаюся. Я говорю, дайте слово сказати. Давайте. Ви там багато говорите, а тут ніхто не має права, тут тільки всі одобряли. Понімаєте? Чого ж у цьому фонді не прописано, якийсь соціальний, не соціальний розвиток, тракторні чули, так далі, так далі. Найбільше депутати обурюються пунктом, де дозвіл на придбання автомобіля у лізінг. Кажуть, що при всіх існуючих проблемах це не на часі. Автомобіль треба. Я не спорю, Євгеній Віталійович. Коли вже все зробимо, будь ласка, автомобіль. В свій час ви сказали мені, коли я сказала, що вуличного освітлення немає, транспортного сполучення немає, я не можу, в мене болить зуб, я не можу виїхати. Понімаєте? Ви дали на два дня, на дві неділі автобус благодійний і забрали його. Все, транспортного сполучення немає, а ви хочете службовий автомобіль. Тут ще, на мою думку, підрозумівається велика афера, і ми її, звісно, побачимо, але в майбутньому побачимо. Тому автомобіль в лізінг – це нонсенс. Сам селищний голова не бачить в цьому криміналу. Каже, що автівка планується у придбання за благодійні кошти підприємців-фермерів та служитиме громаді. Сьогодні я голова, завтра я не голова. Автомобіль завжди залишається в громаді. Хто б там не може його використовувати. Ну тут вопрос, понимаєте, не стільки в автомобілі, скільки хлопці підставили саме плече з трактором, з причепом. Те, що да, у нас дійсно вже більше півроку стоїть бетонний модуль, який ми виграли грант. Він 70 тисяч євро. І одна наша умова із виграного цього гранта було співфінансування, що ми зобов'язані з бюджетних коштів придбати трактор, причіп і фрезу. Гарячі дебати викликало і питання безоплатного харчування школярів 1-4 класів, які в цьому році виконавчим комітетом селищної ради були позбавлені цієї пільги на підставі нового закону. Втім, депутати спробували відновити традиції пільгового харчування. Ми внесли пропозицію, давайте, хай вони розроблять на сесію, хай начальники відділу проговоре, подивиться, як це можна зробити. І вже на сесію внесено це питання. Навіть депутати согласилися, ті, що сьогодні активно кричали, розумієте? Ну, сьогодні на сесії все по-другому. Після довгих дебатів питання таки вирішили. Зараз фінаділ, освіта і планово-бюджетна сидять, зараз дадуть компромісне рішення. Я думаю, що ми його вирішимо і питання не стане, піде далі працювати. Чимало претензій у депутатів і щодо земельних питань. Тут, кажуть, велика несправедливість і обман. Значить, давали невитребувані паї іменно тим членам комісії, хто знаходився в членах комісії. Люди, другі люди, які хотіли б, наприклад, взяти, ну вони цієї інформації не знають, де є невитребувані паї, а знають тільки фермера, які входять в нашу комісію. І от усі наші оці фермерчики собі і взяли. Селищний голова переконаний, що робиться все відповідно до законодавства. Депутати ж наполягають на своєму і очікують на вирішення чисельних питань громад. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Вдвічі більше, аніж учора. На Миколаївщині знову почала зростати статистика хворих на COVID-19. За минулу добу виявили 367 нових випадків в нашому регіоні. З них 219 інфікованих в Миколаєві, 44 людини в Первомайську, 14 занедужило в Очакові, по 4 випадки в Южноукраїнську та Вознесенську, та ще 82 хворих зафіксували на інших територіях області. Подолали COVID за минулу добу 169 пацієнтів, померли від наслідків 4 осіб. По Україні загалом вивели майже 13 тисяч нових інфікованих. Відтак, існує ризик потрапляння до помаранчевої зони ще для 3 областей. Вчора невтішні показники були у 8 регіонах, сьогодні вже в 11. Попри те, що Миколаївщина наразі не в переліку областей помаранчевої зони, рівень захворюваності та смертності через COVID знову почав рости і стрімко. Так, якщо у вересні від коронавірусної інфекції в місті померло загалом 18 людей, лише за перші дні жовтня коронавірус забрав життя вже в половини від цієї кількості хворих. Великі сподівання покладаються на колективний імунітет, сформувати який можна лише масовою вакцинацією. Та навіть чиновники далеко не всі поспішають зробити щеплення, дорікнув підлеглим міський голова Олександр Сінкевич. Він, нагадаємо, був одним з перших в місті, хто щепився від COVID-19. На сьогоднішній день вакциновано 175 404 жителя міста Миколаєва. Представники освіти в дитячих садках у нас 79%. В міській раді, на жаль, на сьогоднішній день у нас вакциновано 62%, тобто
будемо застосовувати, як то кажуть, заходи рекламної вакцинації. Як у реальних умовах, але безпечно і з комфортом. Сервісний центр МВС України в Миколаївській області потурбувався, аби майбутнім водіям було приємніше здавати екзамен з керування транспортним засобом. Що для цього зробили, знає моя колега Анастасія Прокоф'єва. На сьогодні Миколаївщина має 5 сервісних центрів МВС. Найпопулярнішою послугою, за якою звертаються сюди люди, була і лишається видача водійських прав. Показати екзаменатору свою вправність у керуванні транспортним засобом миколаївці можуть на новенькому майданчику, розташованому на проспекті Корабелів. Він найбільш зручний. Тут громадяни, всі клієнти наші, можуть в комфортних умовах виконати всі необхідні вправи для того, щоб провести перший етап практично іспиту. Тобто вони можуть, тут є можливо заїхати в гараж, тобто все є дорожня розмітка, є дорожні знаки, тут рівне покриття. Екзамен на здобуття водійських прав складається з 2 частин. Перш ніж виїжджати на вулиці міста, кандидат має переконати екзаменатора, що добре засвоїв навчальну програму. На цьому етапі виконується кандидатом на отримання посвідчення водія виконується естакада, виконується розворот в обмеженому просторі, заїзди в гараж заднім ходом зліва та правобоку, паралельне паркування. Лінія фініш, лінія старт, виконуємо виїзд після цих вправ. Кандидат виконує поетапно вправи, на інструктажі ці вправи повідомляються йому, і кандидат виконує їх відповідно черговості. Ангеліні 18. Вона планує працювати в правоохоронних органах та з дитинства мріяла навчитися керувати автомобілем. Сьогодні на шляху до мети дівчина зробила важливий крок. Поки що я пройшла тільки перший етап. Було дуже складно з'їжджати в гараж, але я вроді би як справилась. А так естакада мені подобається. Гараж складний, тому що потрібно здавати заднім ходом, і це не так легко, як бачити все перед глазами. Кандидат на отримання водійських прав має право на 3 помилки протягом першого етапу екзамену. Успішно показавши свої вміння на майданчику, він за кермом виїжджає у місто долати один з 13 маршрутів, прокладених для цих цілей. Перші водійські права видаються строком на 2 роки. Продовжити їх можна опісля та лише за умови, що водій протягом цього часу не попадався на порушені правил дорожнього руху. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». І наостанок у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилася персональна виставка художника та скульптора Віктора Макушина. Митець є автором багатьох скульптур у місті та області. Цього разу презентував експозицію, зібрану з графіки, скульптури та живопису. Родина Макушиних знана в Миколаєві, адже більшість її членів займається мистецтвом. Виставка Віктора Макушина стала підсумком творчої діяльності за 30 років, тож приурочив її до свого 50-ліття, яке відзначав ще у серпні. Усього представив 109 робіт – це 95 картин та 14 скульптур. До експозиції увійшли як ранні роботи митця, так і створені за останні роки. Головний критик та порадник митця – його мама. Жінка також скульпторка. Каже, виділити якісь його роботи з-поміж інших не може, адже всі улюблені. Він у нас молодець, нам просто повезло з сином. Знаєте, не завжди буває таке. Ну, нам повезло. Просто, мабуть, ми так, зв'язки так сложились, або щось відбувалося. Ми як одна сім'я все время. Триватиме виставка ще до 5 листопада. Вхід для відвідувачів вільний. Митець вже планує подальші виставки, аби познайомити з іншими своїми доробками, а їх нього вистачає. Вікторія Пінчук, Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні». І це були всі події середи, 6 жовтня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі останніх подій. На все добре, ще побачимось.